Помер відомий одеський письменник та сатирик Михайло Жванецький. Йому було 86 років. Нагадаю, приблизно місяць тому Жванецький перестав виступати публічно. Ще скаржився на погане самопочуття та рідко виходив з дому. Михайло Жванецький увійшов в історію гумору своїми виступами та алегоричною подачею жартів. В Одесі на його честь названий бульвар. Також у 1976 році на честь Жванецького назвали астероїд. У 1990 році сатирик заснував Всесвітній клуб одеситів.